серед нестандартних варіантів прискорення переговорів обговорюється можливість особистого приїзду української делегації до Москви для прямих переговорів з Путіним. Ну, про це, наприклад, пише зараз видання «Фокус». Пишуть, що цей процес переговорів фактично зайшов в глухий кут через те, що з боку росіян нема тих, хто міг би приймати рішення. І вони кажуть, хочете вирішити швидко і швидко, давайте приїжджайте до нас у Москву. Що пропонується? Пропонується, що Вітков і Кушнір можуть виступити як гарантами безпеки. Їхній літак прилітає до Варшави, забирає українську делегацію, далі летить до Москви в аеропорт Внуково, де прямо в аеропорту сторони проводять прямі переговори з Путіним. Окремо зазначається, до речі, що під питанням залишається участь Кирила Буданова, якого РФ у 2023 році заочно заарештувала. От мені цікаво, це розглядається дійсно владою як реалізацію одного зі сценаріїв, чи зараз намагається інформаційний простором наповнити, щоб чимось перебити цю історію з виборами? Що скажете з цього приводу? Ну, дивіться, це може розглядатися і владою, мабуть, як сценарієм, але я вважаю, що сценарій поганий і нереалістичний, і смертєподібний для тих, хто на це погодиться. А немає інформації, хто планує прийняти участь в цьому процесі? От тут мені цікаво, я, до речі, впевнений, що якщо делегацію очолить Андрій Борисович Єрмак разом з Рустемом Умєровим, то тут вони повернуться, тут я не маю сумніву, бо такі люди на посадах в Україні на користь Росії, це перше. Друге, я впевнений, що навіть може комусь передадуть нагороди через них, щоб нагородити в Україні. Але табельною зброєю, так? Да? Може і табельною зброєю, а може героям Росії. У нас вистачає, у нас Балівський герой Росії, Деркач герой Росії. У нас вистачає таких героїв, які раніше вважалися громадянами України і, до речі, активно співпрацювали з цією владою. Питання ж в іншому. Є відомий приклад, коли радянські офіцери дали слово офіцера і слово честі, що угорці, які тоді було повстання, угорське повстання, в 50-ті роки отримують безпеку і будуть захищені. Вони прийшли, що далі стало? Їх заарештували, привезли до Москви, катували і стратили. Я вважаю, що здоровий глузд повинен підказати не літати до Москви. Давайте тоді розбиратися. Якщо ми говоримо про Буданова, бо Буданов точно має величезну кількість фізичних ворогів, не політичних, які докладуть всі зусилля для того, щоб він звідти не повернувся. Але давайте навіть не брати з точки зору безпеки. Наприклад, вони прилетять з американцями, американці зможуть гарантувати їм повернення, наприклад. Але я думаю, що, хто ще? Я не знаю, там про Єрмака і Умєрова, можливо, дійсно вони повернуться із нагородою, не з нагородою, грамоти, будь-що. Або, можливо, ж Єрмак буде десь на фронті, тому що він же доєднався до лав Збройних сил України, як розповідав. А от щодо самого Буданова або, наприклад, того ж самого Арахамії, як одного з переговорників, я думаю, що вони не поїдуть. І вважаю, що для них це було б катастрофою і фізичною, і політичною не в Росії, тут. По-перше, Буданов має хороший рівень довіри, рейтингу і тому подібне. Я не впевнений, що це найкраще місце, де він зараз працює, а от коли він був керівником ГУРу, точно він був на своєму місці, і в нього все виходило. І об'єктивно він показав себе без применшення позитивно. Але поїхавши туди, це буде для дуже багатьох в Україні означати зраду, і цим якраз користуються його опоненти для того, щоб, якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то через тиждень, або через місяць, або через рік, його за це наздогнати і сказати, що саме так, в такий спосіб, їдучи в країну ворога, вони там здавали якісь стратегічні інтереси. Тому я думаю, що він цього не зробить. Щодо Арахамії, так само думаю, що я розумію, що я не можу відповідати за людей, але я думаю, що він теж не поїде. Давайте пригадаємо, що у Арахамії були проблеми, його хотіли, що розповідають, його хотіли заарештовувати, вручати йому підозру по 111, причому з абсолютно надуманої історії.
для того, щоб прибрати його з посади і депутата, і керівника фракції, і тому подібне. Я думаю, що всі це пам'ятають. Так от, якщо Давид Георгійович поїде до Росії, є величезна вірогідність, що коли він повернеться, навіть якщо він все буде робити на користь нашої держави і дійсно там сприяти проведенню будь-яких позитивних зрушень для того, щоб нарешті в Україну прийшов мир, то по поверненню або в той день, або через тиждень, або через там місяць, я не знаю, йому влуплять 111-ту підозру і закриють в буцегарню. Це як в воду можна не дивитись. І потім всі інші представники влади будуть казати, та-да, вони зрадники, вони поїхали, там, ми то й не знали. Буде так само, як було з НАБУ і САП. Ви просто пригадали, коли, треба знову віддати належне, це не була історія Давіда, коли він зносив НАБУ і САП, а потім на нього полетіли, в першу чергу, на нього полетіли всі шишки. Тому це ми бачимо, це ми розуміємо. І я дуже сподіваюся, що там частина делегації, яка переговорна сьогодні є, не допуститься цієї помилки. Щодо перемовин, вони тривають. І, до речі, в цьому плані я вважаю, що перемовини мають бути. Це абсолютно дурня, коли розповідали, ми ніколи не сядемо за стіл з русскими в перемовинах. Так не буває. Кожна війна завершується перемовинами і підписаннями того чи іншого документу. Або закінчення війни, або довгострокове перемир'я. Причому я не вірю в довгострокові перемир'я. Єдиний приклад, який я знаю з історії, це перемир'я, яке існує між Південною і Північною Кореями. Вже багато-багато десятиліть навіть. Інших прикладів не було. Будь-яке перемир'я через короткий проміжок часу або середній проміжок часу перетворюється на нову хвилю, дуже часто більш жорстку і криваву бойових дій, ніж це було раніше. Тому нам дійсно дуже потрібен мир. І коли ми говоримо про делегації, які приймають в цьому участь, вони мають працювати, вони мають сідати за стіл перемовин навіть з ворогом і вести ці перемовини і відстоювати інтереси саме нашої держави. Можна по-різному це сприймати, я розумію, що нам це не подобається, але давайте пригадаємо, нацистська Німеччина так само сиділи за столом і підписували капітуляцію. Радянський Союз, американці, французи, німці. І це був факт. Доконаний факт, який сьогодні можна прочитати в підручниках історії. Великобританія, вибачте, я забув. Така сама ситуація була з Японією після того, як вони підписували капітуляцію. З іншими країнами, де хочеш або не хочеш, ти маєш сидіти і приймати капітуляцію, або відстоювати свої інтереси. Є і інші приклади в історії. Я зовсім не закликаю до капітуляції нашої сторони, це точно зрозуміло. Але сідати, домовлятися і підписувати той чи інший документ, який має бути не лише, отут важливо, він не має бути між Україною і Росією. Він має бути з залученням всіх існуючих сьогодні сторін і реальних гарантій безпеки. Тому що якщо ми просто підпишемо документ про мир, який не буде за собою нічого більш нести, ми отримаємо знову війну, ми отримаємо Будапештський меморандум 2, і це буде все дуже смішно виглядати, не принесе жодним чином в Україні безпеку, але й створить додаткові можливості для Росії відновити свої сили і знищити нас через короткий проміжок часу. Давайте речі називати своїми іменами, не дивлячись на героїзм українського народу і української армії як частини цього народу. Дивіться, в будь-якому випадку треба пам'ятати, що переговори повинні бути в інтересах України, а не окремих осіб. Особливо, якщо ці особи переслідують саме свої перспективи в Сполучених Штатах або вважають, що можуть чимось поступитися від імені України для того, щоб уникнути якогось покарання за участь, наприклад, в корупційних справах. І це дуже важливо. Thank you.